Вітаю! В ефірі телепрограма «Звитяга» та я її ведучий Антон Миронович. Традиційно ми піднімемо найактуальніші теми та найчутливіші проблеми, які характерні для сучасного українського війська. Але спершу підсумок останніх військових подій у рубриці «Дозор». На одному з полігонів Чернігівщини були представлені перспективні зразки озброєння вітчизняного виробництва. Присутнім продемонстрували бойові можливості танків «Булат», «Оплот» та бронетранспортерів. Саме такими зразками керівництво держави планує забезпечити українську армію. Кабінет міністрів буде виділяти кошти не тільки для того, щоб утримувати армію, але ж і на те, щоб її перезброювати. Це стратегічна задача, яка повинна бути виконана. На жаль, багато років поспіль армія фінансувалась за залишковим принципом. Це негативно позначилось і на стані військової техніки. Тож вона потребує негайного відновлення. Особливо небезпечна ситуація склалась навколо Збройних сил останні 4 роки. Коли армію системно на замовлення іншої країни знищували, роззброювали, звільняли найкращі кадри з армії. І фактично, коли розпочалась агресія проти нашої держави, коли розпочалась окупація Криму, ми відчули серйозніші проблеми в наших Збройних силах. Закуповуватимуть і новітні моделі українських танків та БТРів, які вважають одними з найкращих у світі. На сьогоднішній день цей танк по маневреним і вогневим характеристикам може успішно конкурувати з російським Т-90С, з американським Абрамсом або з французьким Леклерком, то по живучості на полі бою на сьогодні рівних в світі немає. За словами Верховного Головнокомандувача, вітчизняні підприємства в змозі забезпечити армію якісним озброєнням. Для нас важливо, що оборонпром, який також буде зараз відроджуватись, який зараз буде отримувати державні замовлення, він здатний забезпечити повний замкнутий цикл виробництва зброї для української армії. У військових частинах сухопутних військ Збройних сил України триває виконання заходів щодо посилення прикриття державного кордону на північному та східному напрямах. Механізовані підрозділи щоденно тренуються та виконують практичні завдання в місцях тимчасової дислокації у польових таборах. Тренування проходять 4-5 разів на день, по декілька годин. Ми вчимося займати визначені позиції, блокувати пости і оказувати підтримку. Тренування у нас вночі йдуть раптові, тобто не визначено заздалегідь час, коли проходить тренування, тому резерв знаходиться наш постійно в готовності. Тим часом окремі підрозділи механізованих частин продовжують спостерігати за обстановкою на автошляхах, польових дорогах, околицях міст і селищ у північних та східних областях держави. Вони контролюють рух автотранспорту та перебувають у постійній готовності до блокування магістралей від небажаних гостей. Місцеве населення надає всіляку допомогу та підтримує військовослужбовців української армії. Селяни підвозять теплі речі, ковдри і будівельні матеріали для обладнання та оздоблення блокпостів і укриттів. Прибувши в район відповідальності, прибули органи, органи місцевої влади. Вони, в принципі, військовослужбовців зустріли з привітанням. Відчулось все, відчулось підтримка місцевого населення, які з турботою відносяться до військовослужбовців, які розуміють, в які рамки поставлені військовослужбовці. За це їм велике спасибі. Не забувають про військових, які виконують відповідальні завдання далеко від місць своєї постійної дислокації, і мешканці Закарпаття. Обласна адміністрація надала військовослужбовцям для проживання в польових умовах зручні та комфортні намети і забезпечила взуттям. А підприємці області вже вкотре приїжджають до захисників вітчизни з подарунками та бажанням підбадьорити і створити веселу атмосферу у військових колективах. Звичайно, ми маємо зробити все, що від нас залежить, аби бути разом, аби допомогти просто нашим людям. Це не просто якісь вояки, це саме ми. Тут сьогодні наші інтереси. Поклик доброї волі. Діагностичний центр «Медіс» не залишився байдужим та підтримав військових. Медики зібрали для Львівської академії сухопутних військ необхідні медикаменти. Це є перев'язочні матеріали для перев'язки рани.
Це є воля і бажання колективу приватного діагностичного центру. Військовики такій підтримці раді, адже, як запевняють, засоби першої медичної допомоги для несення служби потрібні завжди. Дійсно потрібне, тому що то є індивідуальним засобом захисту військовослужбовців. Передати препарати курсантам приїхала не служба доставки, а працівники Медісу особисто. Вони запевняють, нині для військовиків важлива не лише матеріальна підтримка, а й моральна. Ми повинні всі об'єднуватися та допомагати один одному, адже в єдності сила нашого народу. І українці, український народ, ми будемо сильними тільки, якщо буде діяти кожен з нас. Тому ми виступили з ініціативою допомогти Збройним силам України. Ми звернулися з цієї пропозиції до генерала Академії сухопутних військ, і він озвучив такі наступні потреби, саме в джгутах медичних перев'язках. Медики сподіваються, що така акція буде прикладом для інших. Віталій Гамадин, Юрій Матьора, новини. У військових частинах Черкаського гарнізону на зміну сірим будням прийшла активна і напружена служба. В авіаційній комендатурі бойова готовність повна. Контрольно-пропускні пункти та інші стратегічні об'єкти частини у повному бойовому спорядженні охороняють озброєні контрактники. У 2012-му цей полк в Умані було розформовано. За два останніх місяці його відновили. Особовий склад повертається в казарми. Командир частини готовий прийняти і розмістити близько тисячі чоловік. Особовий склад займається перевіркою готовності, працездатності врученої її техніки. Зброя отримана на весь особовий склад, перевірена, закріплена за військовослужбовцями і в готовності до використання. Солдати Збройних сил України копати окопи і влучно стріляти вже навчились давно. Зараз вони вдосконалюють свою фізичну підготовку. Щоденно займаються у спортзалі. Умови тут, звичайно, не столичного фітнес-клубу, але для хлопців і цього достатньо. Тільки з'являється у нас вільна хвилинка, ми завжди приходимо в спортзал і займаємося з якимось. Як учився, в університеті займався, год займався, ходив на бокс. А тоді перейшов, займався на тяжелу річку. Гірями почав. І ще до сих пор займаюся ще. Контрактники та офіцери готуються і морально. Щоденно для особового складу проводять інформування досвідчені психологи. Після цього військовослужбовці складають короткі тести. Таким чином можна зрозуміти їхній морально-психологічний стан. Підрозділи забезпечені всім необхідним. План дій відпрацьований на рівні взводу, роти, батальйону. Кожен, від рядового до полковника, пройшов детальний інструктаж і знає, що робити за будь-яких обставин. Виконані заходи щодо здійснення охорони та оборони ввіреної мені військової частини об'єктів. В тому числі допоміжно поставлені 5 дзотів на аеродромній смузі з метою забезпечення охорони самої аеродромної смуги. Обстановку в небі вивчають підрозділи радіоелектронної боротьби сусідньої військової частини. Тут уже зрозуміли, що прибирати плац і територію – справа не солдатська. Для воїнів цього підрозділу – небо як на долоні. Клади. Проходимо, закриваємо. Ларкну отката. Є. Далі розташовані новітні зенітно-ракетні комплекси. Вхід для журналістів закритий із зрозумілих причин. Завдяки так званим навчанням армії колишнього братського народу, повітряний простір над Україною моніторять декілька надпотужних РЛС. Впродовж місяця більше 2,5 тисяч старшокурсників вищих навчальних закладів Львівщини, що вивчають військову справу на військовій кафедрі Академії сухопутних військ, виконують вправи стрільб із автомата АК-74. Ці стрільби мають перш за все ознайомчий характер і дають можливість студентам ознайомитись зі зброєю та достатньо впевнено діяти на рубежі відкриття вогню. Звичайно, згідно програми, вони вивчали матеріальну частину зброї, правила стрільби. В Академії сухопутних військ на відповідній матеріальній базі вони отримали первинні навички в діях зі зброєю, там, виконання нормативів. Сьогодні вони виконують вправу навчальних стріб. Результати добрі. Студенти військової кафедри й самі з великим ентузіазмом та відповідальністю ставляться до практичних занять. Адже, за їхніми словами, дається в знаки складна військово-політична обстановка, що склалася на південно-східних кордонах нашої держави.
Сьогодні я дуже задоволений, тому що потримав в руках зброю, постріляв з неї. Знання, які нам дають, вони достатні кількості, вони дадуть нам змогу достойно керувати своїми підрозділами, які будуть дати надані нам під наше керування. Отримав багато яскравих вражень. Це досить корисна практика в зв'язку з даною політичною ситуацією в Україні, це може знадобитись. Кожен чоловік має мати якісь навички, пройти військову чи строкову службу, чи на військовій кафедрі, щоб мати якісь знання для того, щоб служити в Україні. Виконання цієї вправи стрільб є обов'язковою вимогою для того, щоб допустити вихованців військової кафедри до складання військової присяги на вірність українському народові і подальшого присвоєння їм звання молодший лейтенант запасу. А більш детально вихованці військової кафедри вдосконалюватимуть свої практичні навички з вогневої підготовки та інших військових дисциплін під час навчального збору, який відбудеться влітку. Хочеш миру – готуйся до війни. Днями в одному із військкоматів Львівщини відбулось заняття із військовозобов'язаними, де розглядалось надання першої медичної допомоги. Як це відбувалось, дізнавались наші кореспонденти. Невчасно надана перша медична допомога може коштувати потерпілому навіть життя. Що робити, які найперші дії, як не розгубитися? Про це все сьогодні так званий майстер-клас для військових, а також для журналістів. Ази першої до лікарської допомоги та рятування життя людини у екстрених випадках для військовозобов'язаних провели лікарі обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф разом з Личаківською районною організацією Товариства Червоного Хреста України у Львові. Заняття відбулися на базі Львівського обласного військового комісаріату оперативного командування «Північ». Інколи не вистачає секунд, щоб людині врятувати життя, поки там швидка підійде, чи лікар підійде, фахівець. Тому ми даємо такі поради, і одночасно ми показуємо і на муляжах, але найкраще показувати на людях. Тобто з цих людей, яких ми вчимо, є і асистент, і потерпілий. І поки вони самі це не попробують, не відчують на собі, то, звичайно, воно тяжко засвоюється. Загальновідомі теоретичні сентенції на практиці у військових викликали чимало слушних запитань. До прикладу, у випадку втрати свідомості потерпілого слід приводити до тями маніпуляціями у певній послідовності. Починатися вони мають з так званого візуального тесту – чую, бачу, відчуваю. Якщо ми стали свідком того, що біля нас людина втратила свідомість і зумліла, і, скажімо так, впала, ми повинні зробити все для того, щоб його стан не погіршився, а саме, щоб була забезпечена прохідність дихальних шляхів і щоб він знаходився в безпечному положенні, при якому блювотні маси і, можливо, носова кровотеча, яка може закинутися в дихальні шляхи, не попадала в дихальні шляхи. Для цього нехитрими прийомами ми повинні його перекласти у безпечне положення. Робиться це наступним чином. Одну руку найближчу до нас ми переводимо під прямим кутом, іншу руку ми фіксуємо у себе в долоні і підводимо її до найближчої, до ближчої вискової ділянки. Свобідною рукою беремо ногу, та що від нас на протилежній стороні, згинаємо в коліно і нескладним рухом, шляхом натягування того коліна на себе, ми пацієнта перевертаємо, після чого стабілізуємо його положення, легкими рухами перевіряємо його стабільність, знову перевіряємо, чи він дихає, чи не дихає, і спостерігаємо до того моменту, поки не прибуде кваліфікована медична допомога, саме швидка допомога або медицина катастроф. 7 хвилин – це максимальний час на відновлення життєвих функцій. Саме стільки може прожити людина без дихання. Після цього починається незворотнє відмирання невідновних клітин головного мозку. Послідовність маніпуляції лікарі відпрацьовували на ляльках-фантомах. Під час огляду пацієнта, який зумлів, переконалися в тому, що у нього на протязі 10 секунд відсутнє дихання, 2 вдихи, ми повинні негайно приступити до основної базової підтримки життєдіяльності. Вона полягає в наступному. Ми повинні забезпечити прохідність дихальних шляхів шляхом підведення підборіддя до гори з закидуванням голови дещо назад. І приступаємо до компресії грудної клітки шляхом натискання ребром долоні на середину грудини. Достатньо інтенсивно, десь на 5-6 сантиметрів екскурсія з частотою 100
в одну хвилину. І з періодичністю між 30 компресіями грудної клітки ми повинні зробити 2 вдохи. Найбільша відповідальність на перших хвилинах. Реанімаційні заходи потерпілого варто розпочинати якомога швидше, адже це дає додаткові шанси врятувати пораненого. Оголена грудна клітка, рівень. Проводимо горизонтальну лінію між сосків і посередині грудини. Руки накладаємо. Ми будемо проводити реанімаційні дії тільки ось цими подушечками долоні. Рука накладається на середину грудини, не в сторону, тому що якщо ви будете натискати на ребра безпосередньо, ви поламаєте ребра, травмуєте плевру, травмуєте легені, з цього боку ви травмуєте серце, і це буде точна смерть. Правильне накладання відбувається ось так. Немає значення, чи це права наліво, чи це ліва направо, як вам зручніше. Ось ця долоня, ці пальці мусять бути підведені вверх, тому що якщо будете ось так робити, ви пошкоджуєте своїми ногтями, ще й плюс шкіру людини. Правильне натискання, тобто ви вибираєте положення ось так, максимально близько до хворого, натискаєте тільки прямими руками, в локтях не гнете і працюєте тільки плечовим поясом, верхнім. Не всім тілом не навантажуєте. Ось так, рівно і плечовим поясом. Відпрацювавши з військовими, непрямий масаж серця та основи штучного дихання, накладання імобілізуючих пов'язок на різні ушкоджені ділянки тіла, парамедики наголосили, коли потерпілого переведено у стабільне положення, важливо до прибуття лікаря кожні 2 хвилини перевіряти дихання постраждалого та у разі необхідності повторювати реанімаційні заходи. У військовий комісаріат також прийшли військовозобов'язані, які на період зборів стали повноцінними військовослужбовцями Збройних сил України. Але для того, щоб вони швидше адаптувалися в армійське життя, з ними проводиться комплекс занять, що стосується військової сфери. Підготовка до лікарської допомоги – це також має для них велике значення не просто як для військовослужбовців, а й просто для пересічних громадян. Тому що не кожен день можна поспілкуватися з професіоналами вищого ґатунку, зокрема, це представники медицини катастроф і Червоного Хреста міста Львова, які добровільно прийшли і погодилися дати такі майстер-класи для військовозобов'язаних, які на сьогоднішній день проходять службу в українських Збройних силах. Заняття не тільки з медичної, але й бойової підготовки зараз тривають у області. Військові комісаріати Львівщини працюють у визначеному режимі. Особовий склад військових установ займається виконанням заходів часткової мобілізації військовозобов'язаних та добровольців. В Україні тривають масштабні військові навчання і залучення багатьох бойових частин українського війська. Не гають часу і майбутні офіцери. Днями ми завітали і до них на полігон. Вже 2-й тиждень поспіль на Міжнародному центрі миротворчості та безпеки відточують свої практичні навички майбутні офіцери інженерних підрозділів. У їхньому професіоналізмі ми змогли переконатися на власні очі. Основне завдання для майбутніх офіцерів на полігоні – довести свої практичні навички до автоматизму та відмінно знати зразки складної інженерної техніки. Під час проведення польових виходів для курсантів-інженерів використовується не 1 десяток одиниць потужної інженерної техніки. Але одна з найпотужніших машин – це є машина для риття котлованів. Вона здатна обладнувати командні пункти, заглиблені командні пункти, позиції ракетних військ та інші не менш важливі військові об'єкти. Якщо оця полкова землерийна машина здатна досить швидко викопати траншею глибиною більше метра та завширшки майже 70 сантиметрів, то величезна машина для відкопування котлованів МДК-3 – це справжній шедевр наукової думки. За годину її роторна фреза здатна перекинути більше 1000 кубометрів ґрунту. Глибина котлована вже досягає 3,5 метра, а ширина одного проходу – майже 4. Цього вже цілком достатньо для того, щоб обладнати багатофункціональні сховища, великі фортифікаційні споруди, позиції для ракетних військ тощо. Я вирішив стати інженером із-за того, що це дуже елітно, багато різної техніки, найбільше техніки в інженерних військах, ніж інші із спеціальностей. Я вже як на 4-му курсі, ми багатьма машинами керували і працювали на них.
Ну, саме більше мені подобається МДК-3 із-за того, що ну, великий робочий орган, велику ну, роботу треба зробити особовому складу, щоб вирити такий котлован. Окрім землерийних машин, на полігоні курсанти вчаться вправно керувати шляхопрокладачами. До прикладу, оцей БАТ-2 є незамінним помічником не лише для армійців. Такі машини розчистили не одну сотню кілометрів шляхів під час небувалих снігопадів навесні минулого року. Однією із основних задач військових інженерів є безпосереднє обладнання мостів. За моєю спиною знаходиться вся необхідна техніка, яка здатна обладнати мости як дерев'яні, так і металеві. Курсанти вчаться прокладати мостові переправи за допомогою важкого механізованого мосту ТММ-3М. Ця металева конструкція дійсно вражає своїми масштабами. Але військовим інженерам для налаштування мостової переправи через річку глибиною 3,5 метри необхідно менше однієї години часу. А за допомогою мостобудівної установки УСМ-2 будуються більш стаціонарні дерев'яні мостові переправи. Техніка вся для інженера повинна бути як руки його. От на даному етапі УСМ-2 призначено для механізації будівництва мостів. Мости на теперішній час дуже важливі. Якщо згадати події, які були в Карпатах, ливні затопило Карпати, то ця дана техніка використовувалася в повному обсязі. Зараз ведеться багато розмов про неспроможність українського війська та застарілість техніки. Але самі військові інженери запевняють, при відповідальному підході будь-яка військова техніка може служити в рази більше часу, відведеного її конструкторами. Техніка дійсно на сьогоднішній день готова для використання під час практичних занять. Зрозуміло, що дана техніка вже використовується не один десяток років, але завдяки професіоналізму механіків, водіїв, інструкторів, а також безпосередньо курсантів, дана техніка на сьогоднішній день працездатна. Курсанти, оволодівши теоретичними знаннями, практично застосовують дану техніку. І, як ми бачимо, вони успішно виконують ті поставлені завдання, які їм ставляться викладачами. Військовий інженер – спеціальність багатогранна. Ці фахівці не лише займаються фортифікаційним обладнанням, мінно-вибуховою справою та іншими завданнями. Вони також можуть виконувати спеціальні інженерні завдання і під водою. Для цього на Міжнародному центрі миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ створений унікальний комплекс водолазної підготовки. Побудований декілька років тому і обладнаний за останніми вимогами часу, комплекс водолазної підготовки став справжньою школою для нових поколінь військових водолазів. Викладач кафедри інженерної техніки майор Дмитро Окіпняк присвятив водолазній справі 13 років свого життя. Під водою загалом провів понад 1500 годин. Має найвищу водолазну кваліфікацію майстер. Він не лише вчить курсантів вправно використовувати складне водолазне спорядження, але й практично виконувати різноманітні інженерні завдання під водою. Вони відпрацьовують все від простого до складного. Перші заняття, які ви бачили зараз, проводяться відпрацювання дихання. Відпрацювати дихання дуже важливо для того, щоб водолаз міг впевнено почуватись під водою. Друге – це рух по сигналам, пошук і підйом вибухонебезпечних та інших предметів. Розвідка водної перешкоди на наявність мінно-вибухових загороджень для переправи танків по дну і організації евакуаторятувальної служби. Тобто всіми цими навичками вони володівають на даному польовому виході. За його словами, для навчальних потреб є усе необхідне обладнання, починаючи від класичних зразків, які є досить актуальними, і завершуючи сучасним водолазним спорядженням. Курсанти без проблем використовують будь-які з них. Спочатку була теорія в класах, ми вивчали спорядження, її комплекти, технічні характеристики і все інше. Після чого проходили медичну комісію. Та коли приїхали вже сюди на полігон, то проходили барокамеру. На четвертому курсі ми почали спускатися. Спочатку в осінньому полігоні я спускався 4-4 рази. І зараз вже другий раз на цьому полігоні спускаюся. На мені спорядження АВА-2 комбінезон. Призначено для спусків та робіт під водою. На мені знаходиться балон 200 атмосфер, ласта, маска, загубник. Крім цього спорядження, я ще спускався також УС-50, СВУ з апаратом АВА-3 і ІДА-74.
Багато хто з курсантів-інженерів вже по-справжньому полюбив водну стихію і вирішив присвятити цьому своє життя. Командир групи молодший сержант Стагнюнас сприймає підводний світ як справжній романтик. Я вже отримав класифікацію водолаз 3-го класу, яка дозволяє мені погрузження під воду на глибину до 20 метрів. Це вже більше 40 годин в мене погружень, так що це вже не перше моє занурення під воду. Найбільше подобається мені відчуття, коли ти під водою, це тишина, покой. Сам залишаєшся собою. Відчуття цієї флори, фауни. Не передати ці відчуття, це треба спробувати. Загалом під час проведення цьогорічного весняного польового виходу курсанти інженерного факультету Академії сухопутних військ під керівництвом досвідчених викладачів відпрацьовують усі можливі дії, які можуть здійснюватись у рамках збройних конфліктів сучасності та вірогідної загрози недоторканності кордонів нашої держави. Час нашої сьогоднішньої програми вичерпаний, але ми з вами зустрінемося рівно за тиждень о цій же порі. Я вам бажаю миру та злагоди. Нехай щастить!